Богослужіння у християнських церквах сьогодні справляють у білому вбранні, адже нинішні свята стосуються самого Ісуса Христа. Віруючі відзначають хрещення свого Господа, а також Богоявлення. За біблійськими мотивами, коли Ісус охрестився, він почув голос Бога Отця, який назвав його своїм сином. І у цей момент до нього прилетів голуб, який є Святим Духом. Для християн це стало свідченням таїнства Святої Трійці. Вода, яку віруючі щороку освячують у церквах, не випадково вважається головним символом свята. Коли диявол був скинутий з неба на землю, він не зміг ходити по землі і поселився в воді. І сьогодні Господь сходить в воду, щоб і там стерти, сокрушити голову змія. Аби привернути благодать до себе та своїх домівок, християни зранку йдуть до церкви освячувати воду. Приходячи додому, наливаєте з бутилочки в якийсь сосуд воду, берете кропила і словами «Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа». Потрібно окропити хрестообразно кімнати, коридор, своє ліжко, як покропити, не згрішите. І на вулицю, якщо живете в висотних будинках, коридор можна кропити. Свята вода для віруючих – символ спасіння. Крім освячення речей, її п'ють, використовують для готування страв, вмиваються. Головне – вірити у силу Господа. Ми маємо почитати Бога. Ми приносимо воду додому та освячуємо своє помешкання, речі. Якщо потрібно, поле, де саджаємо город. Кожен ранок ми приймаємо воду для очищення душі та тіла. Тобто свята вода – це наше спасіння. Я п'ю святу воду перед якоюсь відповідальною справою або перед прийняттям важливих життєвих рішень. Так мені спокійніше. У цьому точно є психологічна складова. А щодо духовної, кожен вирішує сам для себе. Я буду молитися, а потім окроплятиму усі речі та своє ліжко. І, звичайно, буду воду пити, аби очистити від гріха і своє тіло. Вважається, що вода, освячена саме на водохреще, має найсильніші властивості. Люди вірять, може вилікувати недуги та захистити від зла. Маргарита Хорунжа, Ігор Куркодим, UATV.